Вітаємо в ефірі Львів Медіа. До нас з Авдіївського напрямку доєднується Максим Морозов, боєць Легіону Свободи. Пане Максиме, слава Україні! Героям слава! З 10 жовтня окупанти намагаються штурмувати Авдіївку, з загострення боїв на Авдіївському напрямку. Як минула ця доба і як прокоментуєте ситуацію загалом? Так, з ранку 10 жовтня, починаючи там з глибокого ранку, рашисти активізували наступ, вони дуже довго там накопичували сили, накопичували техніку, живу силу. Приблизно мінімум було задіяно 3 бригади. Саме для цього штурму стягували величезну кількість одиниць техніки. Почався наступ, приблизно в 3 напрямках вони били, тобто на Красногорівку. З півночі основна задача була захопити Терікон і висоти, які знаходились біля Авдіївського Коксухіму, бо це, захопивши ці висоти і Терікон, в принципі, Авдіївка така ставала як на ладоні і легко контрольована. Ще північніша задача була зайти на Бердичі, перерізати дорогу єдину, яка вела до Авдіївки, а з півдня вони через Опитне намагалися взяти в кліщі і завершити оточення Авдіївки, а потім зайти в саме місто і вуличними там боями завершити вже це оточенням повним взяття Авдіївки. Ну, як то кажуть, в них все пішло зразу не так, впливо на Опитну, там де зразу перекинувся один, тобто потім наші захисники почали активно знищувати техніку сили оборони, вони почали діяти злагоджено. Звичайно, було перед цим наступом і під час наступу величезна кількість авіаударів, величезна кількість арт-ударів, обстрілів. Такий масований, надзвичайно масований обстріл, особливо величезна кількість використана авіаракет типу Х. За моїми такими скромними, як то кажуть, підрахунками, 10-11 жовтня москальня як мінімум завдала по 50 авіаударів по це місто, це Коксухім і це там позиції, які біля міста. Я вже не можу, мабуть, ще й там таким населеним пунктом, як Ласточкіно, там те саме Бердичі, Степове, Северне, тобто величезна кількість авіаударів, не бувала навіть для Авдіївки, не бувала кількість, тому що, в принципі, не перший день на війні і, звичайно, були авіаудари, були ракетні, С-300 пролітали і так далі, але все одно така масована кількість авіаударів це було вперше. Надзвичайно складно. Плюс вони готувалися до цієї атаки, вони підготували величезну кількість ПСО, закидали ці ПСО дуже оперативно через свої телеграм-канали, через наші телеграм-канали, які в паніці поширювали ці новини. Хлопці, які, так би мовити, були в центрі, десь трохи хвилювалися, тому що по планах вже там вони закидали, що вони обійшли, перерізали, зайшли в Бердичі, зайшли, пройшли, воїни ЗСУ побігли, але, значить, комунікація між силами оборони, вона є, і ніякі ПСО на основну масу українських сил опору не поділи. Були, звичайно, окремі там люди, які панікували. В такій ситуації це нормально, тому що надзвичайно величезна кількість авіаударів, яка навіть стійкого бійця може вивести з рівноваги. Так от в Львів, я не пам'ятаю, щоб на Львів більше пролітало там 5 ракет, допустимо, а то можливо 1 чи 2. А тут загалом за день 50 авіаударів, від яких просто там полоне кров. Можливо, це якби лінійні сили трішки менші ракети, але все одно ракети типу Х несуть дуже серйозну силу. Тому в першу чергу взаємодія, комунікація з іншими підрозділами, зразу ліквідація цих ІПСО,
заспокоювало певних бійців і не давало можливості поширювати паніку далі. І, відповідно, стабільність психологічних бійців призвела до того, що ворог почав нести колосальні втрати, а за попередніми даними цифра звучить від 1200 до 2000 бійців було задіяно, з них ліквідовано чи там за поверненню теж біля 1000. Одиниць техніки там просто ще, так би мовити, офіційно, але тільки, скажімо, на тому фронті, який я міг, скажімо так, вивчати, на мою думку, було до 50 одиниць техніки. Це тільки на тій ділянці, яку я міг там спостерігати, контролювати її, з неї спостерігати. Щодо втрат, приблизно вже із сили Яблунця, звичайно, Генштаб надасть точні цифри. Я, знову ж таки, з того, що я міг спостерігати. По техніці, на мою думку, техніка десятками вичислюється, підбита або знищена. Ну і, звичайно, як мінімум 2 повітряні цілі. Пане Максиме, якщо можна ще скажіть, як ця доба пройшла, так? Тобто, як минула ніч з 11 на 12 жовтня, знову ж таки, ми не будемо поширювати зараз російські наративи, російські ПСО, тому давайте, аби ви розказали з перших вуст, тому що пишуть дуже багато всього за цю ніч. Та хай пишуть, вони Авдіївку ротом беруть і ще раз взяли ротом, і їхня така доля цих грязних окупантів, тому хай пишуть, що хочуть, як то кажуть. А на заборі теж написано. Але в даному випадку, звичайно, величезна кількість обстрілів продовжується, авіаудари продовжуються. Вчорашній день був легший тільки в тому, що, значить, не було задіяної такої великої кількості техніки, як 10-го, 11-го малі групи, ну як малі групи по 20-25 чоловік. Це ж така атака піхоти, але вже без підтримки техніки, тільки з підтримки авіації, з підтримки арти. Ну це теж така нездорова штука, якщо піхота, яка захищається, морально нестійка. Тому підтримували піхоту і оператор БПЛА, і арта, ну так би мовити, наша теж. І відповідно вчора теж ці атаки піхоти вдавалося відбивати, але це показувало, що в москальні ще є ресурси для атаки живої сили. Що зараз буде? Вони перегрупуються і спробують зробити другий удар, чи вони заспокояться і будуть там зализувати рани, так точно сказати не можу, да, чекаємо теж певні їхні дії. Але відбиття оцих атак 10-го масованої піхотної з масованою технікою і вчора піхотної атаки з підтримки там арти і авіації, вони показують, що сили оборони Авдіївки поки що знаходяться на високій моральній ноті, так, тому що тут треба не тільки мати, але і високі морально-вольові якості, щоб психологічно витримувати такі атаки і такі обстріли. Щодо ночі, вона теж пройшла неспокійно, теж були прольоти авіаударів, але так, по відчуттях їх стало менше. Побачимо, як буде день. Пане Максиме, а стосовно безпілотників, наскільки в ці дні ворог активно їх застосовував безпосередньо на Авдіївському напрямку? Безпосередньо на Авдіївському напрямку, незважаючи на їхню тотальну перевагу в повітрі, я маю на увазі саме авіацію, по БПЛА, я би сказав, що ми мали певний навіть паритет, тобто ми навіть не то, що паритет, а мали певну перевагу, тому що ті самі вже набридлі мавіки робили свою роботу, якби вони вже, знаєте, так ми кажемо, що це вже вчорашній день, там вже треба щось сучасніше, щось краще, але в цих атаках мавіки залишаються все-таки великою ще достатньо, хоч і вчорашній день, але залишається це достатньо серйозним інструментом у відбиття атак. FPV-дрони ми теж мали певну перевагу, це так.
Щодо вже таких вже вищих БПЛА, там Орлани або наші крила, тут вже ворог, я так думаю, як мінімум був на рівні. Авіація, в них була перевага, працювали наші ПЗРК розрахунки, працювали ППО, вдало, вважаю, вдало відпрацювала, розумію, і якби знаю, що тих ракет, тої кількості, яку вони використали, кількість, ракет типу ХАТ, то лі 29, то лі 38, здається, це питання більше спеціаліста. Звичайно, збити неможливо було, бо це і нереально їх збивати, вони там випускали і так далі одна за одною. Але повітряні цілі були ліквідовані. Тому ППО відпрацювало на добре, скажімо так, і мають свій результат. Але по ППЛА я хочу сказати, що цього разу десь була навіть певна перевага, і користуючись зразу нагодою, кажу, що захисники Авдіївки мають потребу в Мавіках, були втрачені, збиті, бо це була реальний штурм, і вони теж мали засоби протидронної боротьби. Звичайно, є там запроси і на FPV-дрони. Хто дивиться з львів'ян, виходьте на медіа, вони вам дадуть мої контакти, і ми з радістю почнемо з вами співпрацю. Друзі, якщо ви маєте бажання, найголовніше бажання і також фінансову можливість, напишіть під коментарями під цією трансляцією. Я з вами зв'яжуся і ми сконтактуємося, аби допомогти бійцям безпосередньо напряму купити БПЛА, купити дрони, тому що це вкрай важливо. Я вас контактую безпосередньо з гостем нашого сьогоднішнього ефіру Максимом Морозовим, тому пишіть, будь ласка, не будьте байдужими, давайте активно допомагати нашим оборонцям. Пане Максиме, давайте ще уточнення, тому що ви вже сказали, що окупанти одним органом намагаються вже 10 років брати Авдіївку, і ніяк в них не виходить, окрім як видавати звуки. У 2022-му вони теж це пробували, коли почалася велика війна, тоді вони намагалися глибоко охопити місто з обох флангів. Я так розумію, що зараз цей наступ відрізняється тим, як ви вже тільки що розказували, великою кількістю авіаударів. Чим ще відрізняється, чи насправді це просто один і той самий м'ясний штурм, якщо так можна сказати? Бачите, справа в тому, що почнемо з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення. Дійсно, вони мали часткові там успіхи як на південному, так і на північному флангу Авдіївки. Тобто їм не вдалося в лобову пройти, штурмувати місто Авдіївка, вони зупинилися на промзоні і на позиції «Зеніт», і відповідно вони взяли Бутов, куди пролітали С-300, все, мусили відійти сили оборони з Бутовки, але на «Зеніті» і на промзоні штальня спіткнулася і зупинилася, що в лобову не вдасться взяти, і відповідно після того почалися такі масові атаки, постійні атаки, і головне системні щодо того, щоб взяти кліщі, оточити в оточення, і вже тоді в оточенні знищити сили оборони в самій Авдіївці. Частково і локально їм це вдавалося, вони дійсно просувалися з обох флангів, і от зараз зупинилися там на північі на селі Красногорівка, взяли село Красногорівка, з півдня це Опитне, і рухались далі. Певно, була дуже така величезна загроза перерізання дороги, але українськими силами були проведені декілька локальних операцій щодо там відсунення Кацапні на півдні. Це вдалося. Відкинули їх від дороги достатньо в принципі, до Опитного. І зараз, коли вони втратили отаку територію, яку вони здобували всі ці місяці, перетворюючи там її на сіру зону, потім беручи її під контроль і так далі, зараз, я так розумію, вони вирішили одним ударом повернути як мінімум втрачені позиції і перерізати дорогу. Тому цей план по уточненню, він основний уже десь з літа, мабуть, або з осені 22-го року. Тобто вони рік уже намагаються оточити. Так, вони мали локальні успіхи, так, вони мали якісь системні дії, але буквально
місяць, чи було в ЗМІ це висвітлювали, що українські військові відкинули до опитного москальню і, відповідно, так би мовити, знівелювали загрозу оточення. Я так думаю, москальня якраз цей місяць чи півтора готувалася, накопичувала сили і от намагалася повернути, заодно і закрити питання по оточенню. Їм це не вдалося, вони понесли величезні втрати, все уточнення, яке я можу дати, і на рахунок авіаударів, так, дійсно, це так, неприємна, надзвичайно неприємна штука, але, ще раз скажу, сили опору перенесли це випробування титанічно. Є така версія, що зараз штурм на Авдіївку відбувся не випадково, що так Путін хоче закріпитися на тимчасово окупованих територіях Донецької області, тим самим відсунути лінію фронту. Запитаюся у вас, як ви думаєте, чому саме зараз, та й в принципі, чому активізувався штурм на Авдіївку? Дивіться, я як мінімум дві причини. Перша, скажімо, стратегічна, адже б'ючи по Авдіївці, вони намагаються відтягнути сили на наші наступу, які є на Запорізькому, щоб в разі успіху наше командування було змушено резерви перекинути саме на Авдіївський напрямок, щоб зупинити їх наступ. Там можливий наступ на Констаху, можливий наступ на Покровськ, можливий наступ на Селідово, можливий наступ на Нью-Йорк, відповідно, щоб були задіяні наші резерви, які ще зараз сконцентровані на наступі в сторону Токмака чи Мелітополя, чи куди вирішило командування. Це перший такий стратегічний. Тактичний, це, звичайно, тактично-символічна мета. Це, звичайно, взяти цю Авдіївку вже за 9 років, нарешті, і не тільки роком, відповідно, що взявши її, зробити величезний символізм, величезну перемогу типу Бахмута, і, відповідно, продовжити наступ уже на Донеччині, це на ті міста, які я вже казав, Нью-Йорк, Констаха і Покровськ. Тому такі дві цілі, дві мети, одна стратегічна, і друга символічно-тактична, як на мене. Давайте ще тоді уточнимо такий нюанс, тому що насправді зараз заходимо в осінньо-зимовий період. Ми бачили із власного досвіду, що в принципі зима – це не перешкода для того, аби вести якісь контрнаступальні дії і мати успіхи. Але виглядає так, що росіяни загострюють саме Східний фронт в цей період року, який в нас буде. Чому, на вашу думку, і чи буде грати зима на руку ворога? Ви знаєте, зима буде грати на руку всім або проти всіх. Вона нейтральний гравець, вона всіх однаково колодить, так всім холодно. Тобто, як і ми, так і вони готуються до холодної зими. Уже, так би мовити, є певні, принаймні в мого підрозділа, вже є певна кількість людей, які допоможуть паливними брикетами. Тобто ми вже готуємося, вже холодно, вже, так би мовити, неприємно вночі, бо температура впала. Це ж не тільки нам, це так само і цим паршивим москалям, їм так само ж холодно, і їм так само треба утеплятися. Що грає? Звичайно, грає плюс, плюс нам, їм, це не плюс, це просто земля стає тверда, відповідно, земля стає тверда і поліпшує проход транспорту важкого, мається на увазі, танків, важкої техніки. Навіть сам наступ, бачите, москальня почала в лютому, коли земля тверда, і, відповідно, техніка може їхати, щоб не грузнути в українських ґрунтах. І зараз, як би там не було, на Донеччині земля в'язка, і щоб не в'язнути в цьому осінньому ґрунті, в принципі, тому москальня і посилює, ці наступальні дії на саме північному
східно-північній ділянці фронту, і відповідно і також я чекаю загострення на Луганському напрямку, Куп'янськ, там теж величезна, всі бачимо, що величезна сформувалася така Ударна група. Угрупування військ москальських, відповідно, чекаємо загострення там. Я думаю, там теж почнуться величезні шторми, небачені. І це все дійсно пов'язано з тим, що поки нема дощів, я б ще не назвав це зимовими штормами, до зими ще далеко. Але зараз, поки не пішли масово дощі, ґрунт ще може витримувати техніку, і техніка не врізає. В них до початку дощів, від них ще є час, так би мовити, от в ці такі сонячні дні, тому що так, температура стає, але ще на Донеччині сонячно, ще ґрунт не став, не пом'як від дощів, і зараз оцей буде короткий період саме до початку дощів. Далі почнуться дощі, і я так думаю, ніхто, ні ми, ні вони не будуть робити якихось атакувальних дій, тому що це буде неможливо, грунти не будуть пускати техніку, а вже після дощів і коли замерзне, то відповідно почнуться атакувальні дії, але я думаю, що вони будуть з обох сторін. Пане Максиме, якщо можна, уточніть, будь ласка, хто намагався штурмувати Авдіївку останні кілька днів? Це мобілізовані, це кадрові військові, чи це збірна солянка? Ви знаєте, це збірна солянка, я вже, мабуть, неодноразово казав, що я не утруждаю себе розбором сортів лайна. Вони все лайно, і неважно, як вони себе називають. Звичайно, ці там бригади потім будуть повідомлені статистами, що це за бригади, які там, вже є інформація, що це і так звана бригада ДНР, і була там ВДВшна кацапська бригада, і ще якась була мобілізована, але цифри, тобто номера цих бригад, військових частин, я не вникав в це питання свідомо. Вони всі лайно, і ставитись до них так і треба, яким вони є. Ще потрудняти себе тим, щоб запам'ятовувати їхні назви, знаєте, абсолютно нема бажання. Пане Максиме, я вам дякую за інтерв'ю, дякую, що ви до нас вийшли в ефір, незважаючи на кілька спекотних днів і ночей на Авдіївському напрямку, зокрема. І я нагадую нашим глядачам, що є можливість допомогти хлопцям з Авдіївки. Безпосередньо це можна зробити, написавши коментар під цим відео. Я з вами зв'яжуся і дам безпосередньо контакти до нашого гостя, до пана Максима Морозова. І ви вже можете вирішити питання по дронах, безпілотниках, які дуже допомагають втримати рідну Авдіївку і не тільки від російського окупанта. Пане Максиме, я вам дякую. Бережіться, дякую за розмову.